Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармат. А ми зараз будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку сходознавець Михайло Якубович. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Доброго дня. Хочу поговорити з вами, звичайно, про Туреччину. З тих новин, які ми маємо буквально найсвіжіших, це те, що Ердоган, президент Туреччини, поговорив з Путіним, знову ж таки запросив його до Туреччини, і, здається, цей візит Путіна до Туреччини вже підтверджений. Ну, тобто, та сама людина, яка відповідає за агресію проти України, так, та сама людина, яка відповідає за вбивство українців щодня, прилетить, скоріш за все, в Анкару, так, в столицю Туреччини, і буде, потискати руки, і взагалі це буде перший його такий закордонний візит за багато місяців. Як ви гадаєте, а от що це говорить про Туреччину як країну НАТО, і більше того, як про країну, яка нагадала, що взагалі-то вона в ЄС хоче? Те, що Туреччина нагадала, що вона хоче в ЄС, це цікава річ, але вочевидь в ЄС її найближчим часом ніхто не візьме, бо там дуже багато всього не виконано, та і ЄС уже не того зразка. З іншого боку, бачимо, що Ердоган відклав питання ратифікації вступу Швеції до НАТО на нову сесію своїх національних зборів, тобто це ймовірно на жовтень, хоча це може ще питання бути розтягнути, тобто в нього теж є вікно можливостей, в яке він буде всім торгувати. Ердоган, коли це новий старий Ердоган, коли прийшов до влади, він тут вирішив оновити свою зовнішню політику кадрову і вирішив оновити свою зовнішню політику в такими новими вікнами можливостей. Ну, конкретно, якщо говорити про російську агресію проти України, то ми бачимо тут наступне. Зерновий коридор, яким він так вихвалявся, він накрився, і бачимо, що Росія наносить, в принципі, безперешкодно удари по портам, і НАТО в даній ситуації виглядає абсолютно слабко, тому що по суті це відбувається через річку від країни НАТО Румунії, і там попри такі реляції, що деякі суди то заходять, то вони заходять, а чи можуть вони завантажитись, очевидно ні. Далі Ердоган зробив крок з лідерами Азову, яких він випустив, що російська громадськість така налаштована пропутінськи сприйняла, з нерозумінням навіть. Тобто між Ердоганом і Путіним йдуть такі, знаєте, гра м'язами. І тут ось Путін так ображено, коли вийшов з цієї зернової ініціативи, то тут він постійно подає сигнали, що, мовляв, ми чекаємо кроків з боку Заходу. Там і по добривам, і по аміакопроводу, і по свіфту, там ще в нього кілька вимог, які публічно відомі. І ось зараз з цією зустрічю дуже цікаво, що, в принципі, Путін на неї набивався, бо вона давно мала бути, але Ердоган її відкладав. І тут уже, коли зерновий коридор накрився, стало зрозуміло, для Туреччини було би вигідно принаймні зробити якісь кроки на повернення до нього, по-перше. А по-друге, стоїть ще на черзі питання з цим газовим хабом. Я просто коротко поясню, що це за газовий хаб. Вибачте, я вас на секунду вас переб'ю буквально, пане Михайле. Про хаб тут цікаво, що якщо робити висновки з того, що говорив Путін, скажімо, під час спілкування зі своїми пропагандистами під час саміту Росія-Африка, так, то там, здається, що навіть передумали будувати нові газопроводи. Вони взагалі говорять про якийсь електронний торговий майданчик. А цей газовий хаб, здається, один з таких великих проєктів, на який розраховував Ердоган, бо йому економіку треба рятувати. Ідея дуже проста. По тим гілкам нафтопроводу, які є, в Туреччину закачується російський газ, там оцей південний потік так званий, і закачується так само газ, наприклад, по лінії Туркменістан-Азербайджан там, і в Туреччині, відповідно, Туреччина стає, по суті, експортером газу. Тобто Туреччина перепродаватиме російський газ на цій біржі, де його зможуть купувати деякі країни, а ті, хто найбільш досі інтегрований з російською газовою системою, це, як відомо, у нас Угорщина, Австрія. Тобто вони споживачами є російського газу, попри там, що ця залежність значно в Європі впала, але Росія намагається це все
перспективі повернути. І але тут слово за Ердоганом, наскільки, які вимоги поставляться фінансові, який буде банально відсоток брати собі з цього Туреччина, які будуть дії покупців, тобто хто буде там заходити, бо очевидно, що цей газовий хаб потрібен для того, щоб газ йшов по трубам, а не там якимось скрапленим його десь возити. Тобто тут все буде впиратися в санкційний режим. І, мабуть, так як Росії треба продавати газ, а Туреччині на цьому заробляти, то підозрюю, що до вимог, які ставить Путін для продовження зернової угоди, може з'явитися і відновлення продажу російського газу. Тим більше, що Росія дуже часто була помічена в тому, що вона ставить такі, заздалегідь невиконувані умови для того, щоб потім говорити, дивіться, нас не слухають, коли їй там щось невигідно. Зараз, по суті, від зернової угоди вони відійшли і вичікують більш радикальних, можливо, дій, тобто подивитися, як відреагує НАТО, як буде питання з безпекою, але бачимо, що допоки Росії вдається тримати цю блокаду Чорного моря, і тут, якщо Ердоган зможе якось з Путіним домовитися, хоча б про повернення цих розмов, для Ердогана це буде просто величезний плюс. Але ж питання, де буде проводитися ця зустріч, бо, наприклад, російська сторона не підтверджує, що вона буде саме в Туреччині. Можливо, Ердоган приїде, можливо, це буде якась там третя країна, правда, яка це може бути країна, крім там, не знаю, якоїсь Іран, центральноазійської диктатури. Була ж така зустріч в Ірані, так? Так, була зустріч в Ірані, але щось у Росії з Іраном зараз теж не все пішло по такій висхідній прямій, як це було там, і тут, Іран, мабуть, навряд чи буде зараз Путіна запрошувати, хоча, найбільш ймовірно, що це буде Ердоган. Але Ердоган теж, якщо проводити цю зустріч, то Ердогану потрібні попередні гарантії. Тобто йому не треба, щоб Путін приїхав там, помацав його, вибачте, і пофоткався, і Ердоган там лишився в такому стані, що ось приїхав розшукуваний злочинець, попіарився і уїхав. Ердогану потрібні чіткі якісь більш-менш гарантії, що або запуститься цей газовий хаб, або буде повернення до зернової угоди, і йому було б дуже добре, щоб повернулись, бо тоді він сказав, дивіться, візит Путіна виправданий, тому що я ж от порішав за ці такі гуманітарні важливі питання, там злочинець, але ж ми дбаємо про долю світу. А так, якщо Путін прийде, попіариться, уїде, Ердогану скажуть, і що? До тебе приїхали, тебе поюзали, і далі як ти будеш з іншими спілкуватися? Тобто Ердоган теж цього не хоче, але очевидь, він зараз буде промацувати Росію на тему зернової угоди і на тему цього газового хаба. Як мінімум, щось із цих йому повинно бути за результат, а найкраще було би і те, тому що тут він собі вийде і миротворцем, і вийде з іншого боку профіт економічний, бо зараз та зустріч, яка відбуватиметься в Саудівській Аравії, вона трошки перетягує центр тяжіння оцього діалогу з сторони турецької на сторону саудівську. Правда ж, туди не запросили Росію, і Ердоган тому буде казати, дивіться, туди Росію не запросили, а до мене приїхав. Тобто це людина з величезним досвідом ось таких багатоходівок, ось таких ось різних багатовекторних підходів, пристосування до нових обставин. І, в принципі, мабуть, це візит Путіна анонсований, це останній шанс, якщо чесно, для цієї зернової угоди. Якщо винести за скобки всі там військово-політичні моральні речі, то це, мабуть, останній шанс. Тому що, судячи з динаміки, ні НАТО, ні інші західні союзники України не готові докладати військових зусиль для розблокування Чорного моря, принаймні поки. Пане Михайло, як ви гадаєте, а які може гарантії вимагати Ердоган від Путіна, від Росії,
що от Путін не просто приїде попіаритися, і тут ви абсолютно праві, ми розуміємо, він знаходиться в, як це сказати, в нього ордер на арешт, ордер на його арешт, так? Він знаходиться в ізоляції, його країна вбиває громадян сусідньої країни, так? І тут він спокійно прилітає до Туреччини, і, ну, і розуміємо, що далі, багато фотографій і так далі, якісь там, я не знаю, брифінги, комюніке, то, а які можуть бути гарантії, що Путін не зробить саме це? Ну, гарантії, зрозуміло, що турки теж знають вартість будь-яких домовленостей з Росією, але принаймні плюс-мінус по зерновій угоді, де було багато дійових сторін, вони входили в якийсь фарватер і в прямому, і в переносному значенні. Тут, мабуть, зараз от на рівні радників, на рівні різного роду комунікації, ну, Ердоган принаймні намагається, перш ніж Путін приїде, знати його позицію по цьому. І от тому і якби запрошення є, але не проговорено конкретики, бо можлива така затримка. Принаймні, буквально сьогодні там знову ж і Пісков той, і ще там з російська сторона, що Росія одразу готова повернутися до зернової угоди, тільки якщо Захід виконає, мовляв, нарешті ці обіцянки. Там підключення Россельхозбанка до SWIFT, розблокування добрив. От, ну і там аміакопровод, я не знаю, чи вони будуть ще його вимагати, але очевидно так, хоча тут ну, м'яч на полі української сторони, бо це ж Тольятті Одеса. Тим більше він пошкоджений там під Харківщиною, на Харківщині. Ось, і от, от подивимось зараз. От я ж знову ж ну, не беруся робити якихось прогнозів, хоча цілком може бути так, що дійсно Путін приїде і уїде. І Ердогана він залишить ні з чим, але зараз Ердоган намагається якомога більше зробити всього, щоб це було не так. Навіть бачимо, Ердоган відправив уже свого радника в Саудівську Аравію на той саміт миру, який відбудеться буквально в суботу-неділю. От, і вже теж є такі заяви, що, мовляв, вони готові там брати участь навіть без Росії. Тобто Ердоган десь уже так, з одного боку він з Путіним, а з іншого боку він уже готує такий ґрунт, щоб в разі чого якомога дистанціюватися, показати, що в них багатоманіття дипломатичних зусиль. Але факт такий, що між Ердоганом і Путіним навіть тієї довіри, плюс-мінус рівня довіри, яка була до того, її немає. І Туреччина може робити певні кроки, але явно проросійського вектора вона в цих умовах, ну, поки займати не буде. Слухайте, ну тут же ж, здається, є дуже багато важливих економічних питань. Ну, ви про декілька з них згадали, і той так званий газовий хаб, там же ще й будується атомна електростанція, і що там, ну, туристи, і потік цього паралельного імпорту через Туреччину. То чи можемо ми говорити, що ну от таким чином Ердоган може пояснити своєму населенню що завгодно, і ну мається на увазі, що він може взагалі не говорити ні про які моральні проблеми у такого візиту російського диктатора до Туреччини? Бо якщо проводити ну такі дуже примітивні паралелі, це якби Гітлер, знаєте, завітав, я не знаю, куди він там міг завітати, до Великої Британії, так, після того як розділили з Радянським Союзом Польщу. Ну, це не така вже, скажімо, проблемна паралель, тому що Гітлер ще в 38-му відвідував Польщу, що не завадило йому через рік буквально на неї напасти. Тобто ці зміни, які тоді відбувалися швидкі в політиці, і вони і зараз відбуваються. Тут у нас інше. Ердоган дивиться з перспективою на те, що називається новим політичним сезоном на Заході. Дуже багато держав на Заході, дуже в тому числі наступного року вибори в Сполучених Штатах. Вони входять новий політичний сезон, де питання війни в Україні буде одним з першочерговим. Тобто, що ці сили можуть зробити для завершення цієї війни. І Ердоган зі своїм таким помірковано антизахідним наративом, що Захід, мовляв, він переслідує свій інтерес, а Туреччина стільки проситься, Туреччину не беруть, він грає на цих ображених почуттях. Тому йому, в принципі,
для його такого стабільного електорату візит Путіна ну не буде якимось таким, знаєте, сильним лихом, що от Путін злочинець і так далі. Це, мовляв, війна Сходу і Заходу. От треба вислуховувати різні сторони, а до міжнародного суду там не ратифікувала Туреччина, бо ці всі міжнародні інституції, вони, мовляв, ну, мають подвійні стандарти, і Ердоган постійно про це говорить. От навіть, до речі, Зеленського була заява буквально вчора про новий цей політичний сезон. Ну, бо є певні побоювання, як чи буде зміна еліт в багатьох країнах Заходу, яку політику вони будуть вести перед виборами, правда, й в Ердогана самого вибору. Тому зараз, ну, наприклад, питання з паралельним імпортом чи там питання з туризмом, зрозуміло, що Туреччина багато в чому вона залежна від Росії тут, і вона має з цього великі бонуси. От, але ж у Ердогана якось видає, якось, ну, допоки вдавалося економіку і політику, ну, не те, щоб розділяти, але намагатися економічний інтерес переслідувати поза політичними контекстами. Якщо ми подивимося на найбільших торгівельних партнерів Туреччини, то все ж таки це країни Заходу, і це водночас, наприклад, Ірак. Да, от там п'ятірку подивитися по експорту турецьких товарів. Тобто в Ердогана є напружені стосунки там з деякими, наприклад, частинами німецької еліти, французької, але це не заважає ні тим, ні іншим робити гроші. Тому тут Ердоган в такому режимі, він, ну, має свою нішу, просто що йому потрібні нові інвестиції в економіку, інвестиції європейські. І його цей візит Путіна, це може йому трошки зіпсувати фейс перед західними споживачами, перед тими ж самими, хто був його противником, хто впевнено голосував за Кылычдароглу, за зміни в Туреччини. От, але для його електорату, в принципі, ця поїздка путінська, вона мало чим загрожує, а для частини найбільш консервативної може навіть показати, що дивіться, Ердоган, він, значить, мужик, він думає про майбутнє не так, як там хочуть західні імперіалісти чи Росія. Він взагалі великий лідер, великий миротворець, бо що не говорити, а там, ну, є значний культ особистості. Так, так, є. І більше того, ми пам'ятаємо, що Ердоган використовував оцю свою, свої такі спеціальні стосунки з Путіним під час передвиборчої кампанії. Пане Михайле, вам дуже дякую за цю розмову. Сходознавець Михайло Якубович був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.